Кременчуцька ГЕС. Биття її могутнього пульсу вже відчуває вся країна. А зовсім недавно над цією білокам'яною спорудою височили башти будівельних кранів. Люди йшли в наступ на бурхливу течію Дніпрову. Тут рахували на мільйони, десятки мільйонів кубометрів землі, каменю, бетону. Найновіші методи праці, застосування крупних залізобетонних конструкцій, помножене на волю радянських людей, дали свої наслідки. Кременчуцьку ГЕС пущено на 2 роки раніше строку. Ось вона, наша красуня, у святковому вбранні. Дорогие товарищи, мне доставляет большое удовольствие встретиться с вами по случаю торжественного пуска Кременчуцкой гидроэлектростанции и по поручению Центрального комитета партии Совета министров Советского Союза горячо поздравить вас, всех строителей новой, мощной гидроэлектростанции на земле с этим радостным событием для нашей страны. Сьогодні 3 грудня 2021 року. Ми знаходимося в будинку за Пісочною Ніни Явтухівни. Доброго дня. Доброго Розкажіть, будь дня. ласка, де ви і коли народилися? У село Мички Полтавської області тоді ми були. І я там народилася 30-го року, 3 серпня. Що ви пам'ятаєте про своє дитинство? Ой. Дитинство, ну ти бачиш таке. Неважне дитинство було. Батька на війну забрали, ми залишилися самі, мамка, і моя сестра, і бабушка була у нас. Дуже бідно жили, страшно. Топливо тягали на плечах, очерет, це все. Все на моїх плечах. У 12 років я поїхала на степ, це Митьки, а це де Коропівщина, ось 25 кілометрів, із дорослими жінками я робила вже, полола все, в'язали із Вірою, із Безуглою ми. Маленькі ще дівчата, одна за косарем не зв'яже, так ми вдвох за ним в'язали. То машиновка, дуже важке дитинство було. А тоді стільки це я 30 років Митька жила. А тоді пересилка, Боже, стільки плачів було. Там же в нас життя, яке було в Митьках. Ми село Митьки були, а кругом болота. Гарно було, зелено, у кожного корова була простором. Стирать побіжемо у нас берег, кладочка така на воді була. Як ви дізналися, що село Митьки будуть переселяти на інше село? Ну, нам же ж повідомили, зразу ж почали казати, то усей народ плакав, що веселяться з такого раю, та оце сюди у степ, це ж високо, ми ж дуже внизу жили, дуже гарно було там. Ніколи не думали, що ми тут привикнемо. Приїхали сюди, а це хутір Павленки, на роботу вийдемо. Ті собі жінки сидять павленчанами собі, а тоді вже, що ж, почали балакати, як же село назвати? Село Митьки? Ні, бо Павленький хутір, як же ж, ті ж не схотять же, теж Митьок.
так вони це назвали Новоукраїнка, це район. Перейшли ж ми сюди, то стали ми Черкаської області, вже не Полтавської, і Веркліївський район ми були, а сюди перейшли, то стали Чорнобаївського Чи району. хотіли ви та ваші односельчани переїжджати? Ой, дуже не хотілося, дуже не хотілося. Я ж кажу, що не так, а як розкидали ті хати. Розкидали. Оця піч стояла, тоді ж хліба не було, по магазинах не де. Ми пекли самі. Піч цю ми обставили очеретом отак. І пекли хліб ото там, так на насипі хатка. А ми в сарайчику, сарайчик поганенький. Дівчата Любі було 4 роки, а Каті 2,5. І я, і батько ж на степу тут бо розкидали, і все тут треба ж лаштуватися та строїть. От, а ми сиділи так, як піде дощ. Такий дощ, знаю, що лив оце в митьках, а в нас сарайчик поганий, тече на дітей і на мене. А в сусід ще не розкидали хати з коморою. Гарна хата, та до сусід ми побігли, та там пережили. Дуже було важко, страшно важко. І ще діти маленькі, бідність, ой, Господи. І стільки ми там після війни, мені 15 років, стало, як кончилась війна. Для кого переселення давалося найважче? Як? Для кого переселення давалося найважче? Для кого? Да. Ну, всім дуже важко було. Усім дуже важко. Ну, розкидай хату, все чисто, переїжджай, і тут строїть треба, і хто зна, що воно яке. Ну, страшне та й все, то таке, дуже важко. Чи запитувала влада про те, чи хотіли люди переселятися? Нічого влада нікого нас не запитувала. Тож люди по газетах і зараз пишуть таке, що вредительство зробили. Ну воно зараз то й добре, бо тут не було б кому робити. Землі дуже багато, степи, оце де Ленінське, десь крізь той Самовиця і Більки Мутихи, оце все. То це ж нанизу все було, а це переселили нас у всі села, плакали та клопотали. Це страшне таке, стройка, нема бідності після війни, отаке життя треба строїти. Ми отримали підйомних 5 тисяч усього. У кого хати були здорові, рублені такі, тоді клали із дубини, таке дерево, страшне, хати здорові були, то ті люди по 12 тисяч платили, а нам 5 тисяч. Та й то баба, свекруха моя, 1000 взяла та дала другому сину, він 12 тисяч отримав, у прийми пішов. А ми за 4 тисячі построїли. Ото таке життя було, страшне було та й все. Як відбувалося вже на новому місті вам? Ну як, поплакали, посходимося жінки на роботу, ланки тоді, не знаю, стільки, чи 7 чи 8 ланок було. Людей страшне стільки переселилося. Ото як, пожуримося, а ніде не дінеться, а як же жити? Тож ми побігли у берег до кладочки та постирали все, а тут у ваганах та в тазку. А привикли, так наче ми вже тутечки з роду живемо, а де ж ти дінеться? Ну вже назад ми б не вернулися зараз, бо вже я із своїми годами би так, як раніше, точно вернулися. Там же життя прекрасне було. Як було ми з степу приїдемо, оце неділі 3 на степу сидимо, бо це 25 кілометрів від Мичок було, земля наша. То і спустимося із гори, це ми на горі, а де ми жили низ, та пахущо, та гарно, та хух, такечки дихнеш, а тут пиляка та й все.
Ото таке життя, дівчата, було. Чи справдилися ваші очікування, яким буде ваше життя в новому селі? Ой, нічого воно не справдилося. Що ж воно? Ну ж, вже діти поросли, хоч як було, а ну не те зовсім життя, та і все стало. Що ти, як зараз нема ніде нічого. Тож було, як переселились ми, у кожному дворі почти корова була, з митьок перевезли ми усі. І пасли, а теперечки, як уже забрали землю одна, що вже став інвестор, то зараз нема, що 3 чи 4 коровки на все село і все. Та увійдеш, нема. І такечки ми і привикли вже. Де не, як не важко, а привикли та живемо. Бо ніде не дінешся. І вже, як мені 92-й год, нема вже мої друзі, всі ті, що строїлися, стільки було гостей до нас, ми такі було приймаємо, щоб до нас хтось приходило у гості, а зараз уже, бо нікому ж ти не нужен, як уже 100 років скоро, то хто ж вже до тебе прийде, сусідка прийде, та там ще одна, та і все. А то ж було, співали, гармошка грала, тут у чаплі ось по-сусідськи недалеко, чоловік збира, ми посходимо з жінки ввечері, такі пісні були, це які праздники, та страшно. А зараз тишина, наче зовсім людей нема, глухо зовсім, не те село зробилося. Зразу то нічого було, плакали всі люди старші, як пішли на Побєду, на 9, це до обеліска, то дуже плакали старі жінки. Ну ми ж молоді, теж то було і ми. Коли не підемо, то я так наплачуся, як батька начитують. Не плачте. Ну що, ну ніде не їдеться. То таке, дівчата, життя було мені, наче веселіше було. Переселилися, стільки їдемо на степ, понаморюємось, буряк полимо, там чи кукуруза, все вручну було ж, сапами пололи. На машину посідаємо, такі отак, руки трусяться, морені. Віра Жайдеха тут у нас була в ланці, Ніна починає, Якуб. Скакав козак через долину, через Бажурські поля, це я починаю, і співаємо, і всі на машинах, а зараз яке життя обірвалося. Господи Боже. Дякуємо велике вам за інтерв'ю. Пахне рідне село, пахне рідне село, тишиною лугів, і роздоллям небес, і піснями гаї, і полями, де сонячне світить чоло, і полями, де сонячне світить чоло. Хлібом і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село.